Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось цікаву, як для мене, модельку. Вийшла нова колекція машинок «Карабінери Італії». Вона вже в Європі виходила давно, кілька років тому, і нарешті дійшла до нас. Це від видавництва «Алтая». І ось така цікава моделька «Iveco A55F3». 1981 року. Вона була в такому блістері на підставочці. Тут напис є Iveco A55F13. Ось запаковано в коробці такий. Купував я в радіаторі. Між іншим, на них дуже дешеві ціни. Як для мене, їх навіть потрібно брати, тому що дуже гарні модельки. Ось таке величезне Iveco, важке, металеве. Iveco – це міжнародний автомобілебудівний концерн автомобілів промислового призначення. Конкретно Iveco A55 – це були автобуси, шестиметрові дизельні автобуси, вони були і транзитні, і шкільні варіанти. Ну, це в нас варіант, модифікація для поліції. Ось така гарна моделька. Так, фари в неї окремі, а повороти, габарити профарбовані. Щітки лобового скла, окремі детальки. Вікна всі обкантовані, профарбовані срібною фарбою, що імітує металеву обводку. Ось нагорі є антена, фара-прожектор. Між іншим, прожектор також є скляна вставочка там. Ось на даху ще є динамік, облимовка, кондиціонер. Вентиляція, ззаду ще дві облимовки. Ось колісні диски досить гарно зроблені, з прорізами. Гума простенька досить. Це все таке, можна сказати, як журнальна серія. Правда, не знаю, чи були в них журнали, тому що в нас їх нема. Ось дзеркала бокового огляду також. Окремі детальки гарно зроблені, наклеєна на них фольга, що імітує справжнє дзеркало. Ось такий поліцейський броньований автобус. Так, є номерні знаки, стопи, окремі детальки розділені на сектори. Стопи, повороти, гарно зроблені. Підніжки тут є на бампері, щоб заходити автобус. Така мені сподобалась така моделька, дуже гарна. Давайте знизу глянемо, як вона зроблена знизу. Знизу так досить простенько. Тут пише Iveco A55 F13 1981 року. ПРЦ – це Китай. Зроблено в Китаї. І марка, напевно, фірми, що її виробила, є напис Creel Model BG&P HK LTD. Ось фірма, напевно, що виробила. Ну, досить гарна моделька, мені сподобалась. Рекомендую, хто має можливість, беріть. Вони дуже дешеві. За 245 гривень. Навіть дешевше на порядок від Автолегенд. А якість набагато вища. Дуже гарні модельки. Де ми її поставимо на місце зараз? Вона в мене буде стояти
тут. Ще залишив місце. Ще будуть модельки. Ось я її поставив до колекції поліцейські машини світу. Будуть всі в купці. Дякую за увагу. До зустрічі.